Кохання – найкраще почуття в світі. І, як відомо, все починається саме з нього. На свято всіх закоханих говорили, грали і співали про кохання в Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі. Подробиці у наступному сюжеті. 14 і 15 лютого в Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі перформанс «Біг-бенд» Володимира Алєксєєва привітав мешканців Миколаєва з Днем закоханих і подарував святкову шоу-програму «Все заради кохання». Розкажіть нам про сьогоднішню концертну програму. Ну, вже стала доброю традицією до Дня всіх закоханих в стінах Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру проводити будь-які заходи, присвячені Дню закоханих. Напередодні у нас була прем'єра 13-го Казанова на малій сцені театру, дуже така яскрава виставка в блакитному фоє, в бузьковому фоє, але традиційний вже став концерт, спільний проект перформанс біг-бенд Володимира Алєксєєва. І цьогоріч в нас долучилися танцювальний колектив Deep Force, Олена Лисенко, наша хореограф постановник, це дуже такий яскравий вир. У цей день глядачів дивували не тільки новими піснями і хореографічними постановками, але й вражаючою кількістю солістів. На цей раз їх було 10. Цей вечір музиканти подарували глядачам абсолютно нову шоу-програму. Це були справжні хіти про кохання. І знайомі шанувальникам, і які музиканти ще не грали на жодному концерті. Як ви обирали композиції, які війдуть в концерт? Дивіться, всі питають це питання. Все дуже просто. Ми обираємо музику, яку ми самі полюбляємо. І це дуже найважливий критерій для нас. Якусь музику я обираю, та, що подобається мені. Якусь музику пропонують вокалісти, ту, що їм подобається співати. Якусь музику пропонують музиканти, яку їм цікаво грати. І разом складається дуже така класна програма. Вона достатньо, мені здається. Ну, судя по вчорашньому виступу, дуже класна, бо люди аплодували стоячи, співали разом з нами. Крім солістів, які подарували незабутні враження кожному глядачу в залі, концерт пройшов на високому рівні і завдяки кожному учаснику колективу перформанс біг-бенд Володимира Алєксєєва. Серед них – молодий джазовий музикант Антон Гаврилов. Юнак тільки 3 роки грає у складі колективу, але вже встиг досягнути успіху навіть за кордоном. Як проходила ваша підготовка до сьогоднішнього концерту? Насправді це десь 3 репетиції на тиждень з усім оркестром, з 10 солістами. І я не можу сказати, що це було дуже просто. Тому навіть підготувальні процеси навіть зараз йшли на саундчек. Розкажіть про стипендіальну програму, яка була взимку. Ви там грали, ми знаємо. Так, я побачив оголошення у нас в училищі. Те, що Ямаха робить стипендіальну програму для саксофоністів, для студентів усіх вищих училищ музичних нашої країни. І там було просто треба відправити 2 відео зі своїми композиціями. Ну, не зі своїми, а які ви граєте. І мене відібрали по відео, і у фінальне прослуховування нас визвали у Дубаї.
Концерт з двох відділень промайнув на одному диханні. Квитки розкупили ще за 2 тижні до шоу-програми. Проте, якщо ви не встигли відвідати концерт, не варто засмучуватись. Колектив перформанс-бік-бенд Володимира Алєксєєва готує для своїх шанувальників ще чимало цікавого. З 28 лютого буде шоу «Битва рок проти джазу. Третя частина на біс» в юності. Це через 2 тижні. Потім у нас буде 28 вже березня розвеселий концерт, де ми граємо до 1 квітня таку дуже веселу програму, яку всі полюбляють. Там пісні і «Лінінград», «Ляпіс», хіти 90-х, 2000-х. Така весела музика, під яку всі танцюють, під сценою. Ну, це спеціально для 1 квітня. Ми це шуткуємо з музикантами. Далі в нас буде 11 і 12 квітня конкурс наш всеукраїнський перформанс-джаз. До нас буде приїжджати багато музикантів з всієї України: Київ, Одеса, Львів, Дніпро, Харків. І у нас також будуть гості. Це також буде проходити в юності.